Ось у цьому будинку в мікрорайоні Підгоряни проживало 10 людей – пан Василь, місцевий священник, його дружина та 8 їхніх дітей. Ранкова пожежа 25 серпня залишила без даху над головою усю родину. Вогонь спалахнув у кімнаті молодшого сина Серафима, коли він спав. Хлопець побачив полум'я, злякався і одразу почав кликати на допомогу. Встав з ліжка, я почув різкий запах диму. Вже все було заповнено димом. Я побачив вогонь, я нараз встав і почав кричати і втікати. І потім всі вже встали. І ми почали набирати воду, а вже там гасити вже не можна було, бо там вже хижа ціла була заповнена димом. Власник будинку каже, коли почув від сина про пожежу, викликав вогнеборців та намагався локалізувати вогонь самотужки. Проте марно. Нищівне полум'я зруйнувало житло вщент. Врятувати не вдалося зовсім нічого. Пішов у ванну помитися. Тільки що зайшов, намочився, то голову і вже син біжить, гойкаючи, що мамко, няньку, горить, що горить. Я що встиг на себе, що хватити, взяти, я побіг, там уже полум'я було у кімнаті. Нич. Ні документи, ні паспорта, навіть мій телефон згоріли, все. Я в тому шокові навіть за машину забув. Члени постраждалої родини кажуть, досі не можуть оговтатися і уявити, що така біда сталася саме із ними. Прийшов, вже були тут і машини, вже тушили все, ну вже криші майже не було, вже ні вікон, ні криші, нічого. Дуже швидко якось все згоріло. Щодо ймовірних причин пожежі, то вона могла статися через коротке замикання. Однак офіційна причина буде відома після проведення експертиз. На місце пожежі було направлено 3 одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. Внаслідок пожежі постраждалих не виявлено. Було знищено перекриття, покрівля, речі домашнього вжитку та побутова техніка. Причина та збитки від пожежі встановлюються. Наразі надати прихисток родині зголосилися у Свалявському монастирі. Якщо ви також готові допомогти постраждалим, реквізити зараз ви бачите на своїх телеекранах.